Буде грати щось. Чайковського. Ура! Все. Чайковський. Починаємо. Вітер розносить листя, ніби хвороба. Кесарю кесарева, восени як ніколи більше, хочеться їздити в купе. Завісивши вікна, восени як ніколи більше, виникає потреба в ковдрі і в бозі. Жінка, що стережи твоє зрізане волосся, чи вона не Бог? Богу Богова, дитина народжується, коли розрірвана пуповина. Вітер народжується, коли стає порожня. Осінь починається зараз. Перше плаче нічим іншим, ніж усвідомленням смерті. Світло зупиниться, якщо хтось із нас не помре. Чому б не сьогодні? Чому б не сьогодні? Але пострілу лунає. Він милосердний і тепер. І тільки вітер розносить листя, ніби смертельні хвороби. Дякую, Христе. Я знаю, що ви любите матюки. Ні, я знаю, що ви робите вигляд, що ви не любите їх, але ви любите матюки. Тут їх тільки два. Вибачте. І листи до запиту, що на поштах, наче весняна глина, і весна по закутках, ніби почесть на твої коліна. І я, випитий алкоголь, в цей останній зимовий місяць, в цей безглуздий голий король, для якого немає місця. І жоден з цих єбучих гопників, схиблених цих старих підрасів, січнів, груднів, листопадів, жовтнів та вереснів, не може замінити тебе усміхнено на самому початку березня. Дякую, Христе. Грає. Давай. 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 Давай